Мелітопольська райдержадміністрація прийняла рішення організувати допомогу пораненим військовослужбовцям Збройних сил України в центральній районній лікарні. Було прийнято рішення у взаємній допомозі всім воєнослужащим, в тому числі із зони АТО, які поступають в медчасть. З учетом відсутствия рентгендіагностичного обладнання, некоторых узких специалистов, в результате чего затруднена диагностика многих заболеваний, а также проведение некоторых видов оперативного вмешательства. С этой целью ежедневно военнослужащие доставляются в наше лечебное учреждение. Військові отримують допомогу амбулаторно і в медичному стаціонарі. Бійців доставляють в лікарню з різними видами захворювань і травм. Районній лікарні вдається впоратися з поставленими задачами та надавати допомогу всім, хто її потребує. Однак у разі збільшення кількості пацієнтів, керівництво лікарні може вдатися до плану перепрофілювання шпитальної бази. Так как эти поступления не составляют большого процента от общего коечного фонда, то перепрофилирование госпитальной базы не происходит. То есть военнослужащие находятся в палатах наших отделений. Наші військові не залишаються без підтримки влади та небайдужих мешканців Мелітополя та району. Зокрема, 19 серпня, в день святкування Яблучного Спасу, до лікарні завітало керівництво районної влади, щоб поспілкуватися з бійцями та передати подарунки. Привезли пакети з продовольствием, яблуки, мед, фрукти нашим воєнослужащим, які знаходяться на стаціонарному і амбулаторному лікуванні. Поздравили їх з праздником. Як відзначають військові, Мелітопольський край прийняв їх гостинно та забезпечив моральною та матеріальною підтримкою. В районній більниці нас прийняли дуже добре. Найкраще відношення було зі сторони лікарів, професіональне відношення. Також хочу велике спасибо сказати жителям даного міста Мелітополя. Після надання необхідної допомоги в Мелітопольській районній лікарні декого з поранених буде направлено до шпиталю у Дніпропетровську. Там військові пройдуть більш глибокий огляд стану здоров'я. Всі пройшли курс реабілітації, а там уже, коли нас везуть там в Дніпропетровськ, там уже буде широке обґрунтування тих проблем, які в дане время є у нас. Роботу центральної районної лікарні з пораненими буде продовжено і надалі, щоб у разі потреби забезпечити наших військових оперативною медичною допомогою. Оборону Мелітопольського району буде посилено за рахунок козацтва та громадських формувань. Про це говорили на засіданні місцевої ради безпеки, яке проходило в райдержадміністрації минулого тижня. У зв'язку з нещодавніми пригодами, пов'язаними з вибухами у нашому місті, керівництво району вирішило зібрати представників військомату, козацтва та районної самооборони. Ми було рішено пригласити вас для того, щоб пообщатися і скоординувати дії всіх органів влади, виконавчої влади на місцях, громадських організацій, міліції, для того, щоб предотвратить какие-то либо попытки на территории района, насколько это возможно, провокаций, терактов, хуліганських действий. Як проінформували представники козацтва нашого району, їх об'єднання постійно контролюють громадський порядок в селах. Та на думку командира відділу зв'язку та інформації Мелітопольсько-Веселівського військомату Олексія Петрова, на сьогодні таких мір безпеки недостатньо і треба вдаватися до більш рішучих дій. Согласно розпорядженню головнокомандувача, в кожному сільському совіті, при кожному сільському совіті, має бути створений отряд загін самооборони, або загін оборони, або партизанський отряд, називайте його як хочете, силами та взводом. Тобто це третє лінія по 9 чоловік, плюс командир взводу плюс його зам. У підсумку засідання було вирішено продовжувати координування спільних дій всіх військових, козацьких та громадських організацій. Це дозволить забезпечити більш надійний контроль за безпекою в нашому районі та не допустити провокації та теракти в майбутньому.
Мелітопольський район продовжує надавати підтримку Збройним силам України. На цьому тижні гуманітарну та матеріальну допомогу збирали мешканці Астраханської сільської ради. Вирішили, що потрібно пройти по дворам, поговорити з кожним, тому що просто призив, вони нічому не приводять. І ми розподілили села і вулиці наші між нашими підприємствами. Сільський совет, школа, больниця, комунальне підприємство. Представники цих організацій пішли по вулицям. І, в общем-то, результат ви бачите, от він весь в машинах. Ми зібрали около 12 тисяч гривень. Ці гроші підуть на закупку бронежилетів для наших солдат, які служать на Востокі. Два вже ми передали, ребята уїжджали в Донецьк, вони були у нас в відпустці. І ми зарані привезли два бронежилети, вручили їм прямо в селі. Астраханці з ентузіазмом відгукнулись на заклик допомогти нашим військовим. Дуже радісно те, що коли обходили людей, ну, достає бабушка 14 рублів. Ми розуміємо, що це останнє, що у неї є, вона віддає. Це моїм дітям, внукам. Різні суми – 500, 200 гривень люди вносили на бронежилети. Обідно, звісно, що є і багатий, достатньо багатий, але відказували. От хтось так нейтрально відносився, ні нашим, ні вашим. Ну, головне, що більшість людей все-таки підтримала. Я завжди вірив в наших людей, говорив, що в Астраханці отличні люди, відзивчиві, добрі. І от це ще раз підтвердження тому, що відбувалося. Окрім матеріальної допомоги, селяни зібрали більше 4 тонн продуктів харчування та речей першої необхідності. Серед зібраного вантажу знайшлося місце навіть для 2 телевізорів. Вантажівки з гуманітарною допомогою будуть направлені в батальйон «Хортиця», який дислокується в місті Маріуполь. 6 чоловік знаходиться наших парней в Маріуполі, в батальйоні «Хортиця», це наш батальйон вважається. От для них люди збирали продукти і, звісно, іменно їм хотілося б, щоб попали бронежилети. Підняти бойовий дух наших воїнів вирішили й місцеві діти, які підготували для вояків малюнки та листи з побажаннями. Вони нарисували в школі, в Домі культури, кружки у нас є, нарисували рисунки. От хочуть, щоб вони якось підтримали наших воїнів там, от, і письма від дітей, і від учителів. Я читав от ці письма, наскільки трогательно. От якщо б ви прочитали, ви якісь строки відсюди взяли, ну, це дуже, дуже трогательно, от, що в цих письмах просять повертатися героями, повертатися живими. Окрім цього, Микола Григорів розповів про допомогу Астраханської сільради тимчасовим переселенцям, які розмістилися на її території. В больнице подготовили 8 мест для беженцев, 2 палаты. Для них создали все условия. Там машина, стиралка, автомат, холодильники, электроплиты, ну, мебель. Ну, все, что нужно на первое время. Жить, конечно, постоянно там нельзя. И вот к нам уже прибыло 4 человека. Мама с 3 детьми. 2 детей совсем маленькие, девочка постарше. Условия нормальные. У них все. Вода, свет, телевизор, есть все. И часть продуктов мы направили. За інформацією, наданою Астраханською сільрадою, вантаж з гуманітарною допомогою та бронежилетами відправиться до Маріуполя цієї неділі. Дев'ятнадцятого серпня жителі села Спаського відзначали День села. Ця подія збігається з православним святом Яблучного Спаса, на честь якого населений пункт і отримав свою назву. З самого ранку до центральної сцени почали збиратися люди. Миряни несли з собою освячені в місцевому храмі Преображення Господня фрукти. Кожен рік сюди весело, всякі конкурси устраивають, концерти. Все як обычно. Кожен рік. У нас сюди все добре. Наш любимий председатель сюди все добре організовує. Як завжди, концерт було підготовлено місцевим будинком культури. Зі сцени глядачів розважали ведучі, дві комасі, жарти яких раз у раз викликали сміх серед глядачів. Насичена програма включала в себе вокальні та танцювальні номери від місцевих талантів. Не обійшлося і без конкурсів, за які учасники отримали немало пам'ятних призів. На свято завітали представники районної влади, а також благочинний Мелітопольського району ігумен Анатолій, які по черзі вітали місцевих жителів. І хотілося б передати вам слова поздравлення сердечного від нашого правящого архієрея, архієпископа Луки Запорожського і Мелітопольського. Він теж молиться
за ваше село, за весь Мелитопольский район. Желает вам всего самого доброго, милости, жизни, мира, здравия и спасения. Село имеет школу, дом культуры, ФАП. Село имеет хороший христианский храм. То есть это все подтверждает, значит, что в этом селе созданы все для условия для того, чтобы жили люди, создавали семьи, родились дети, и чтобы жители села чувствовали, значит, себя счастливыми. Голова Мелітопольської районної ради Юрій Єсипенко також привітав селян зі святом та підкреслив, що Спаське постійно розвивається і до нього завжди цікаво завітати. Я не перестаю удивлятися трудолюбію ваших односельчан. Каждый раз, когда приезжаешь, что-то в селе появляется новое. Какой-нибудь памятник, какой-нибудь колодец счастья. Вот сейчас я посетил церковь, увидел новый памятник, который возведен из тех камней, из которых была сложена когда-то церковь еще в 19 веке. В свою чергу народний депутат України Євген Балицький презентував населеному пункту електрокосу, яку вирішили передати в місцевий дитячий садок. Після закінчення урочистої частини гості завітали до місцевого храму Преображення Господня, де поспілкувалися з представниками духовенства та отримали благословення. До цього часу люди вже почали розходитися, щоб пізніше продовжити відзначати день народження рідного Спаського вже вдома.